відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, оці порі новини. Для вас працюють Марія Трибушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга – далі у випуску. У Дніпрі розчистять річку Гнилокіш. Це дозволить мінімізувати підтоплення на території АНД району, наголошують у департаменті благоустрою міськради. Загалом до кінця 2021-го планують розчистити 6 кілометрів русла. Наразі роботи тривають на перехресті вулиць Саперної та Смарагдової. Почали зі спилу аварійних дерев. Як працюють комунальники, бачили наші кореспонденти. Колись у річці Гнилокіш водилися качки, а тепер вони тут рідкість, згадують місцеві. Наразі в канаві лише бруд та сміття. Зі стільки було уток. Я вам передати не можу. Один раз ми насчитали 42 штуки. Утки, весною утята. Ми завжди їх з внуком кормили. Зараз нету уток. З кожного двора труба виведена, каналізація в канаву. І всі відходи, все йде туди. Люди, щоб визвати бочку, щоб заплатити гроші, вони просто-напросто все спускають, сливають в канаву. Валентина і Олег з Малку мешкають поблизу Гнилокішу. Кажуть, живуть як на болоті. Нещодавно на вулиці Богдана Хмельницького прорвало колектор. І всі ці нечистоти стікають до них. А сморід стоїть такий, що неможливо дихати. Ну, вже неділі дві. Воняє так, колектор прорвало, сюди всю воду пустили з колектора, справді, з Богдана Хмельницького. Или откуда там, я не знаю, може бути, з В доме находиться невозможно. Санстанции нету. А теперь куда? В экологию обращаться или куда? Куда не обращаемся, никто ответа никто не дает. Не знает. Вы пойдите понюхайте, что делается. Комунальники Дніпра вже розпочали очищення та благоустрій річки Гнилокіш. Після того, як видалять аварійні дерева та покосять чагарники, почнуть розчищати і поглиблювати дно каналу. Це має відновити рух води, стверджують фахівці. Буде виконано роботи з розчищення, поглиблення самого каналу Гнилокіш та з відсипки відкосів для того, щоб мати змогу його укріпити. Під час очищення каналу також працюватиме екологічна поліція. Виявлятиме мешканців, які скидають каналізаційні відходи в річку. Порушників обіцяють відключати від водопостачання та змусять заплатити штраф від 15 тисяч гривень. В момент розчистки ріки Гнилокіш ми будемо осматривати так називаємо випуски, оскільки порядка 20% жителів, які проживають в районі ріки Гнилокіш, осуществляють так називаємо зброси каналізації непосередньо в цю ріку. Либо зброс, либо по ночам вони перекачують насосами, тобто вигрібні ями в ріку. Комунальні служби розраховують розчистити 6 кілометрів Гнилокіш від Донецького шосе до того місця, де річка впадає в Дніпро. Роботи планують завершити до кінця 2021 року. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині за добу виявили 79 нових випадків COVID-19. Стільки ж людей подолали хворобу. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових захворілих у Кривому Розі, Кам'янському та Дніпрі. З початку пандемії у регіоні зафіксували майже 140 тисяч випадків корони. Понад 132 тисячі людей одужали. На сьогодні в області зробили вже понад 712 тисяч щеплень. В Україні ж за добу понад 1500 нових хворих. Такі дані наводить МОЗ. Крім Дніпропетровщини, серед лідерів з розповсюдження ковід – Донецька, Одеська, Харківська, Луганська, Чернівецька області та столиця. Безпечний ЦНАП. У регіоні співробітники центрів надання адмінпослуг влаштували флешмоб. Усі разом вакцинуються від коронавірусу. Так, власним прикладом демонструють, що потрібно бути відповідальним та турбуватися про здоров'я – своє та оточуючих. Долучилися до флешмобу і в Кам'янському. Як вакцинуються адміністратори, бачили наші журналісти. Відводу на вакцинацію. Туди. Адміністраторка Антоніна Борисова говорить, завдяки тому, що в їхньому ЦНАПі дотримувались правил карантину, коронавірусом тут майже не хворіли. А коли випала нагода ще більше убезпечитися за допомогою вакцини, моментально зголосилися на щеплення. Важливий захід, який допоможе запобігти поширенню хвороби.
Вакцинація – це не боляче, не страшно і головне – дуже важливо для здоров'я. Вікторія Нельга зізнається – боїться уколів. Проте каже, щодня їй доводиться працювати з кількома десятками відвідувачів. Відтак, заради їхньої та власної безпеки погодилася щепитися від COVID-19. Ми захищені і захищаємо наших клієнтів, відвідувачів ЦНАПу від такої коронавірусної хвороби. Загалом у ЦНАПі Кам'янського працюють 30 адміністраторів. Майже всі вони щепилися. Ще й колег з інших установ запросили. Адже у них тут розгорнули тимчасовий пункт вакцинації. Зручно, співробітники задоволені, тому що, якби, скажімо так, не без відриву від робочого процесу ми зробили таке добре діло. І далі продовжуємо працювати вже убезпечені, скажімо так, ще більше. Продовжуємо обслуговувати наших відвідувачів. Медсестра Альона Чулкова вводить вакцину Pfizer Comirnaty. Нині щепить 42 людини. Взагалі в центрі вакцинації ми вакцинуємо 170-150, по-різному, в середньому 150 чоловік в день. Ручки на місці працюють. У ЦНАПі за потреби планують проводити ще такі акції. Аби вакцинуватися від коронавірусу могли всі, хто ще не встиг. Дніпропетровщина – лідер за кількістю вперше вакцинованих. Імунізуватися може кожен бажаючий повнолітній. Усі, хто щепився двома дозами, можуть отримати міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Школярі, збирайте портфелі. В Україні новий навчальний рік розпочнеться у звичайному режимі, оскільки Україна наразі в зеленій зоні за показниками захворювання на COVID-19. Про це на брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Крім того, зараз немає фактів, що новий штам Дельта більше вражає дітей. Тому всі школи України відкриються, як і заплановано, 1 вересня. Однак, якщо ситуація з коронавірусом погіршить, працюватимуть лише ті заклади, де вакциновані понад 80% вчителів, наголосив міністр. Зараз в Україні таких шкіл менше половини. Ми розпочинаємо звичайний навчальний рік, коли діти підуть до школи. Далі ми говоримо, якщо будуть ускладнення епідситуації, якщо буде зростання кількості випадків і по адаптивному карантину країна перейде в жовтий, помаранчевий або червоний рівень епідемічної небезпеки, будуть працювати тільки ті школи в цей період часу, в яких більше 80% педагогів вакциновано проти ковід в цьому конкретному закладі. На Дніпропетровщині суд позбавив російську мову статусу регіональної. Дніпропетровський окружний адміністративний суд скасував рішення обласної ради від 2012 року. Феміда визнала, що раніше прийняте рішення про підтримку мовної політики в Україні суперечить законодавству про державну мову. Судове рішення набере чинності за 30 днів, якщо за цей час його не оскаржать. Затримали по гарячих слідах. Патрульні Дніпра спіймали ймовірного крадія. Мешканці житлового масиву Тополя помітили, як в одному із дворів невідомий зламує припарковані авто та викрадає з них речі. Поліціянти, які прибули на виклик, затримали підозрілого чоловіка поблизу гаражів. При обшуці в нього виявили інструменти для демонтування замків, а неподалік знайшли ймовірно викрадене майно – кілька акумуляторів. Крадія доставили до відділку поліції. Наразі обставини події з'ясовують слідчі. І на завершення випуску інформація про перекриття руху. Сьогодні з 15 до 17 через будівництво метро перекриють проїзну та пішохідну частину у середмісті. Від проспекту Яворницького та вулиці Андрія Фабра до вулиці Воскресенської. Як на цей час курсуватиме громадський транспорт, читайте на нашому інтернет-ресурсі opentv.media. Залишайтесь відкритим, на все добре і нехай щастить!